Друзі, всім доброго ранку. Я в Будапешті. Приїхала сюди в справах, тому в мене є лише один вільний день. Я хочу за цей день показати вам якомога більше красивих та мальовничих місць цього прекрасного міста. Тож, не будемо гаяти часу, збираємося, йдемо гуляти. Ось такий чудовий невеличкий дворик в готелі, де я проживаю. Зараз вийдемо і підемо гуляти. До речі, я селилася в цьому готелі. Дві ночі обійшлося 79 євро. Три зірочки, але по комфорту можу сказати, що мені, наприклад, все дуже-дуже подобається. Дуже скриплюче ліжко, але коли я вчора прийшла до готелю, я була задоволена тим, що в мене є хоч якесь ліжко взагалі. Оскільки, як я вже сказала, часу в мене було небагато, насправді навіть менше, ніж день, то я вирішила побудувати свій маршрут таким чином, щоб дійти до Дунаю, а потім прогулятись по набережній. Для таких фанатів піших прогулянок, як я, це було просто ідеально. Небагато часу, але максимум задоволення я отримала від цієї прогулянки. Будапешт – це столиця Угорщини, це дуже красиве місто, в якому чудово поєднуються сучасні стильні будинки та архітектурні споруди минулого. Гуляючи вуличками міста, можна натрапити на багато красивих локацій. І мій шлях до набережної складався то з підйомів, то зі спусків. Моментами це було навіть доволі складно, бо зараз в Європі дуже спекотно, але це не завадило мені насолодитись красою Будапешту. Подорожуючи до Дунаю, можна натрапити на такі красиві місця, як Рибацький бастіон, на території якого знаходяться і кафе, а також 7 веж і безліч майданчиків, на які можна піднятись і помилуватись краєвидами міста. Дійсно, якщо у вас є час, обов'язково зайдіть туди, підніміться, походіть, ви отримаєте просто колосальне задоволення. Але ми йдемо далі. В місті дуже багато туристів, але я хочу дати вам невеличку пораду, якщо ви не проти. Якщо будете в Будапешті влітку, то вибирайте час для прогулянок або рано вранці, або вже після обіду, тому що дійсно дуже спекотно і звичайному пересічному українцеві там дуже жарко буде. І беріть обов'язково з собою запас водички. Також хотіла б вам порадити все ж таки звернутися до гіда, який проведе вас по місту чи провезе, який розкаже вам багато цікавих історичних фактів про це місто і проведе екскурсію по самим визначним місцям цього міста і покаже вам найкрасивіші локації. Мені здається, це було б правильно. Але оскільки у мене не стільки багато часу, а я хочу побачити багато, то все ж таки вирішила самотужки подорожувати і самотужки пізнавати це місто. Мені дуже сподобалось те, як прогулянка по якимось таким стародавнім кварталам може швидко перетекти в прогулянку по сучасному Будапешту. Дуже приємно прогулятись по вулицям з сучасними новобудовами. Все дуже чисто, акуратно. Місто виглядає дуже охайним і прибраним. Виходячи на набережну, ви можете побачити дуже багато красивих архітектурних споруд. Однією з самих визначних являється будівля угорського парламенту. Я вирішила вам показати цю будівлю саме з протилежного боку Дунаю. Мені здається, з цього боку вона виглядає напрочуд велично. І так можна побачити її повністю всю, здалеку. Коли знаходишся поряд з цією будівлею, можна роздивитись безліч невеличких статуй, різноманітні ліплення. Я обожнюю стиль, в якому виповнена ця будівля. Цей стиль завжди мене приваблював, і неможливо піти, не зробивши купу фотографій.
Дуже рекомендую вам прогулятись набережною ввечері. Будинок парламенту має дуже чарівну підсвітку і виглядає ввечері просто казково. На жаль, у мене такої можливості не було, але якщо у вас буде, обов'язково нею скористайтеся. До речі, будинок парламенту в Будапешті є самою великою будівлею в Угорщині. Це якщо вірити Вікіпедії. Там же ви можете прочитати дуже багато фактів про цю будівлю. Тож я не думаю, що варто вам це все розповідати. Мені здається, просто милуватися цією красою набагато важливіше. А прочитати ви можете все і самостійно. Окрім будинку парламенту, на набережній ви можете побачити безліч красивих архітектурних споруд. Наприклад, зараз перед нами церква Святої Анни, яка виглядає просто фантастично, як здалеку, так і поблизу. А ось це реформаторська церква, яка також збудована в готичному стилі і виглядає просто дуже-дуже гарно. Але гуляємо далі. Я хочу сказати вам, що через Дунай пролягає дуже багато красивих мостів. Наприклад, міст Сечені, ланцюговий міст Сечені. На жаль, коли я була в Будапешті, він був зачинений чи то на ремонт, чи то на реконструкцію. Чесно кажучи, я так і не зрозуміла, тож потрапити на нього не вдалося. Але, на щастя, на набережній є чим ще помилуватися. Тому йдемо далі і можна просто пройти повз цей красивий міст і подивитись хоча б здалеку, як він виглядає. Попереду в нас ще декілька мостів, які ми зможемо подивитись. Буквально поряд з цим мостом знаходиться тунель під замковою горою Будди, який вночі також класно підсвічується, але вдень він виглядає не гірше. Прогулюючись далі набережною, ви можете дійти до перлин серед будапештських історичних пам'яток. Це замок, сад, базар, якщо дослівно перекласти. Це дуже красива будівля, яка вразила мене своєю величчю, а також своєю історією. Ця будівля є об'єктом світової спадщини та приваблює туристів своєю архітектурою, величчю, красою, охайністю. І я просто не могла не підійти, не помилуватись. І чесно вам скажу, я простирчала тут хвилин 40, розглядаючи всю красу, всі архітектурні деталі цієї будівлі. Також прогулюючись набережною, обов'язково варто завітати до Угорського історичного музею. Це місце, в якому ви обов'язково маєте побувати, якщо у вас трошки більше часу, ніж у мене. Місто вразило мене не тільки своєю архітектурою, а й тим, що воно дуже сучасне, дуже розвинене, дуже красиве. В місті розвинений громадський транспорт, тож якщо ви подорожуєте без автомобіля, вам буде нескладно доїхати з однієї частини міста в іншу. Дуже багато скверів, парків, невеличких фонтанчиків, за якими я, звісно, дуже скучила, бо в нашому місті вже давно не вмикають фонтани зі зрозумілих причин, тож освіжитись біля такої краси дуже приємно. В парках можна часто зустріти меморіали та пам'ятники. Звичайно ж, я не знаю, хто цей милий чолов'яга, але я просто не могла пройти повз нього і не зняти, і не поділитися з вами цим меморіалом. Ви знаєте, в новинах я читала, що в Європі зараз засуха і дуже спекотна. Я думаю, з цих кадрів вам дійсно видно, що спекотна. І зелена травичка, мабуть, є лише там, де влаштована штучна система поливу. А так, звісно, відчувається оця жара на шкірі, спека, і навіть дихати моментами буває дуже складно, бо дуже гаряче повітря. До речі, трішки хотіла сказати вам з приводу мови. Все місцеве населення між собою спілкується угорською, але кожен раз, коли я зверталась до людей англійською, вони, в принципі, мені відповідали, і я їх розуміла. –
Тож, якщо у вас є знання англійської мови, вас всі там зрозуміють, особливо в готелях, магазинах, скрізь в державних установах всі люди добре володіють англійською мовою. Тож, боятись не слід того, що ви не знаєте місцевої мови. З базовими знаннями англійської сюди можна спокійно їхати. Тим паче, в місті дуже-дуже багато туристів, я зустріла дуже багато людей, які розмовляли абсолютно різними мовами. Гуляючи вулицями міста, я чула не тільки угорську, англійську, але й французьку, італійську, іспанську та ще якісь мови, які мені були навіть незнайомі. Гуляючи по набережній Дунаю, я дійшла до мосту, який носить назву міст Елізабет. Виглядає він дійсно красиво та велично, але по-справжньому сильно мене вразив зовсім інший міст, до якого ми обов'язково дійдемо, і я вам обов'язково його покажу. Міст Елізабет дуже красивий, і, напевно, для місцевих він має якесь особливе значення, бо я бачила декілька наречених, які фотографувались в весільних вбраннях саме на цьому мосту, або може просто для них це звичайна красива локація. На це, напевно, вам дасть відповідь лише місцеве населення. І зовсім напроти цього мосту знаходяться купальні Радуш. Ось це місце мене також дуже вразило своєю красою, насиченим зеленим кольором. Цей невеличкий водоспадик просто як подих свіжого повітря серед жаркого літнього дня. Я тут зависла на півгодинки, просто сиділа на сходах, примилувалась і слухала цей дзюркіт води. Якщо у вас є бажання, ви можете піднятись на гору, на ці пагорби, і там для вас відкриються просто неймовірні краєвиди Будапешту. Окрім цього водоспаду, тут є дуже багато класних локацій для пересічного туриста, але для цього потрібно піднятись ніжками на пагорби Геларта. Там є і багато оглядових майданчиків, де і просто, ви знаєте, потинятись зверху на цих пагорбах буде дуже класно, якщо у вас є час і сили, для вас відкриється велика кількість оглядових майданчиків, і ви зможете помилуватись краєвидами Будапешту. І ось так потихеньку я дійшла до того мосту, який вразив мене найбільше. Це міст Свободи. Він зелений, має дуже багато маленьких деталей в своїй архітектурі, і чомусь я просто закохалася саме в цей міст. І мені б дуже хотілося побачити його саме в вечірній час, коли вмикають підсвітку, коли він дійсно виглядає казково та феєрично. На жаль, побачити його в нічний час я змогла лише на фото з інтернету, але і цього мені було достатньо. Прогулятись повз цей міст і уявити його вночі мені було достатньо. Хоча дуже хотілося б, щоб у мене було більше часу. Бо ви знаєте, один день для Будапешту – це, звісно, добре, але мені здається, як мінімум треба брати 5 днів, щоб дійсно класно там провести час. Ну а я прямую далі до мосту, через який планую перейти на протилежну сторону Дунаю, милуючись з одного боку архітектурою Будапешту, з іншого боку свіжістю та величчю Дунаю. Міст Петефі або Петефі, чесно кажучи, не знаю, як ставиться правильно наголос. Якщо ви знаєте, виправте мене, будь ласка, в коментарях. Цей міст виглядає доволі просто в порівнянні з тими мостами, які ми бачили раніше, але все ж таки варто зупинитись і десь посередині цього моста зупинитись і помилуватись тим краєвидом, який нам відкривається. Ми бачимо частину Будапешту просто ось як на долонці. Цей краєвид дуже захоплює дух, і так можна тут на мосту дійсно стояти вічно. Але мій шлях зараз лежить до автовокзалу Ніплігет, і, чесно кажучи, вже не планувала нічого знімати, але ось таки йдеш по місту, бачиш якусь красиву будівлю, просто неможливо не зняти її, навіть якщо не знаєш, що це таке. Дійшовши до вокзалу, я зрозуміла, що чекати мені мого автобуса ще довго, а потім мені ще й повідомили, що мій рейс затримують на 3 години. Тож я вирішила трішки показати, як тут все влаштовано.
Вокзал складається з декількох рівнів. На вокзалі дуже чисто, охайно. Тут ви можете відпочити, підзарядити свої телефони, поїсти, попити і навіть трішки подрімати. Можете купити квитки, навіть я знайшла собі магнітик, бо поїхати з Будапешту без магнітику було просто для мене неможливим. І, чесно кажучи, я вже гадала, що не знайду і не куплю магнітика, але ж все ж таки на вокзалі мені вдалося його купити. Окрім невеличкого фудкорту, на автовокзалі є декілька автоматів, де ви можете придбати каву або такі-сякі снеки чи щось попити. Каву купити дуже просто, тицяєте просто ось сюди, обираєте ту каву, яку ви бажаєте, розплачувалась я карткою, просто притуляєте карткою, як намальовано на малюнку. В принципі, інструкція тут зрозуміла, незважаючи на те, що на англійську, все доволі зрозуміло. І чекаємо нашу кавуську. Навіть якщо у вас базові знання англійської, або ви її не знаєте зовсім, я думаю, розібратись не складно. Чекаємо, і коли загориться відповідний напис, можна забирати свою каву. Так само працюють автомати зі снеками. Єдине, що тут, де кнопочки з цифрами, необхідно ввести код товару, який ви бажаєте придбати. Така ж сама система в автоматі, де купується водичка та різні напої. Але, чесно кажучи, я пройшла повз цього всього, а от з автоматом з кавою ми подружилися на декілька годин міцно. Автовокзал Неплігет дуже відрізняється від тих автовокзалів, які я бачила в Україні, чесно кажучи. Тут чисто, охайно, нема циганів, бомжів чи якихось підозрілих особистостей. І дуже гарно виглядає ввечері з підсвіткою, не могла просто вам не показати. Одним словом, Будапешт мене дуже вразив своєю красою. І бажаю всім, щоб у вас була можливість подорожувати, бачити красиві місця нашої планети, відвідувати їх і насолоджуватись ними. Дуже дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!